Вибори до парламенту України вже за два дні. Завтра рівно о півночі розпочнеться день тиші, тож передвиборні перегони на своєму фініші. У Дніпрі більше сотні кандидатів в народні депутати. По 25-му округу лідирує Максим Курячий. Він діючий народний депутат, на своєму окрузі працює вже 5 років. Мешканці Чечелівського та АНД районів чудово знають про його діяльність і готові підтримати його на виборах. Асфальтують дороги по дворах. Доволі активний. Помогает и в ремонте домов, подъездов. Детскую площадку поставил, дороги в дворах поасфальтировали. Ну, так как вроде, да, так как его работа. Максим Павлович Курячий, который сделал нам дорогу, заменил нам щитовые вот буквально в субботу. Закончились работы. Планируется вот заасфальтировать двор дальше, с той стороны заасфальтировали, а здесь вот продолжить. Ну, мы хотим за Курячего голосовать, наверное, весь наш дом. Почему? Вы что сделали? Да, он сначала нам щитовые поменял. Обещали за 2 дня сделать, он пригнал 2-ю бригаду, нам сделали за 1 день. Ему мы благодарны, он очень много сделал для нашего вот дома и ну как-то участвует. И там площадку детскую сделал. Максим Курич. Что-то делает? Домой, что делает? Во, отлично, посмотрите. Там за строителей дом, ну дома целые, это самое. Все асфальтировал, молодец. Молодец. Курячий. А что, в чем сделал? Вот асфальт сделал, школу сделал, садик. Курячий Максим нам помог сделать щитовую. Помощь была реальная. Реальная. У нас щитовая была, которая не ремонтировалась от начала постройки дома. Там чего только не было. Притом договор был, что 50 на 50 мы ремонтируем. Вот. А человек немножко больше. Я очень благодарна. Максим Курячий – безпартійний самовисуванець. Йде в народні депутати, бо його головні цінності – люди, Дніпро, Україна. Політик заявляє, досить збиратися жити, треба жити просто тут і зараз. І в парламенті Максим Курячий збирається об'єднати місто та країну. Я прийняв для себе рішення йти на ці вибори безпартійний символік, безпартійним самовисуванцем. Тому що нехай політикою займаються ті, хто буде балотуватися за партійними списками. А завдання мажоритарників з міста Дніпра – представляти інтереси Дніпра, лобіювати інтереси Дніпра, захищати мешканців Дніпра на найвищій трибуні країни. Максим Курячий намагався зламати старі стереотипи у Верховній Раді. Він пишається, що був одним із тих, хто стояв в авангарді вкрай важливої для людей реформи – децентралізації. Бо це гроші громадам. Децентралізація має бути продовжена. І не тільки гроші мають бути передані на місця, а ще й повноваження. Для того, щоб місцеві громади дійсно були власниками на своїй землі. Були господарями на своїй землі. І цю роботу я також планую продовжити. Для Максима Курячого робота на окрузі не закінчилася після минулих виборів. Усі 5 років він працював для людей своєї громади і продовжить цю справу.